О, мати моя, батьківщино люба, чого так сумно, так смутно ти плачеш? І ти, вороне, пташе нещасний, над гробом чиїм так грізно крячеш? Ох, знаю, знаю, ти плачеш, мати, того, що доля у тебе рабині. Того, що твій голос, священний мати, слабий, безпорадний, як голос у пустині. Плач! На околиці Софії Града шибениця стирчить з чорніла. І твій, єдиний твій син, Болгарія, звисає з неї, як страшна сила. Ворон кряче грізно, терпіти! Вовки виють за болотом звірячим, діди моляться Богу, чим жити? Жінки плачуть, ой, жити нема чим. І котиться в поле, перекоти поле, а зимові завірюхи кружляють, співають, і плачі без надії, люта ж ти доле, на серце скорботу одну навівають.